Фінальний іспит ЗНО. Охочі стати студентами сьогодні склали останній тест цього року з хімії. Цей предмет на Сумщині обрали понад 700 потенційних абітурієнтів. Під час іспиту спостерігачі зафіксували і порушення. Олександра Токар продовжить. Найскладніші порівняти, що буде при гідролізі складних сполук із простих. ЗНО в этом году, скажу так, были тяжелые. Ну, это как для меня и моих друзей. Не знаю, как остальные, но в общем впечатляет. Підтримати своїх дітей на ЗНО прийшли батьки. Я вже не переживаю, моя дочка ще здає ЗНО. Ну, я вже нормально. Спочатку переживала, а зараз ні. За весь час складання ЗНО на Сумщині спостерігачі громадської мережі «Опора» зафіксували 8 порушень абітурієнтів. Серед найпоширеніших – шпаргалки, мобільні телефони та інші технічні засоби. Наприклад, сьогодні в педагогічному університеті на пункті тестування одна із абітурієнток намагалася подивитися в шпаргалку, яка була лівцем написана в паспорті в неї. Є випадки апеляції, коли абітурієнти не згодні були з тим, що їх вилучили. Наприклад, один із абітурієнтів подав апеляцію, що то в нього була не шпаргалка, а начебто молитви. За весь час ЗНО Сумщина відзначилась 3 200-бальниками. 200-бальні оцінки отримали 3 абітурієнти Сумської області. Всі ці 3 200-бальні оцінки з української мови літератури. Це учні шкіл номер 7, 17 і 25 міста Суми. Загалом на Сумщині складали ЗНО 6935 охочих стати студентами. Олександра Токар, Віктор Лапченко. На часі новини.